Добрий день! слава Україні! Смерть ворогам! Вітаю вас у проєкті історія по дорослому, де ми продовжуємо цикл Смутне Врем'я на Росії сьогодні у нас ювілейний 99-й випуск. Якщо я не помиляюсь, а, нагадаю смутне время на Росії розпочалось 4 та з хвостиком років тому із Ливонської спецоперації Івана Грозного, яка планувалася як Бліцкріг, затягнулася на 20 років, закінчилася е, ніщівною військовою поразкою, крахом влади, крахом держави. Крах Хом династії Кремлівські башти тут же почали різати один одного. Ну і з того часу це у них з певною періодичністю повторюється криза влади. Я маю на увазі. Ну і найгірше те, що вони своє смутне врем'я тягнуть до інших. І сьогодні ми будемо продовжимо тему. Про те, як Росія окуповувала Кавказ. Сьогодні будемо говорити про закавказя, про російсько-персидську війну. І там ще були турки, і там ще були англійці, і як все це склалося в геополітичний котел. Про це ми будемо говорити з дослідником історії, адвокатом, офіцером Станіславом Ковтуном. Радий бачити тебе, Я... Я... Да. Я одразу до загальної геополітичної ситуації mm. на той час, і зокрема про дивні. Стосунки Росії з Англією, ага. тому що Росія учасниця всіх е, антинаполонівських антинаполі... коаліцій першої, другої, третьої, четвертої. Вона була на стороні, в тому числі, Англії разом з усіма союзниками, там, Австрією, Прусією. От а потім Тильзицький мир, де Росія стає союзницею Наполеона. Мало хто про це знає, а вони, у них був реальний військовий союз. І вже в наступній війні п'ятої коаліції росу, Росія мала виступити на стороні Наполеона. але… Не виступила це про те, як Росія виконує свої домовленості. Але ага. я до чого, що до Тильзіту Росія була союзницею Англії. Після Тильзіту Тиль Росія стала противницею Англії, хоча підтримувала з нею все одно економічні зв'язки, там контрабандною через офшорні підставні фірми. І в той же час воювала з нею у Закавказі, про що ми зараз будемо говорити. Але потім, оскільки вона все одно продовжувала з нею підпільно торгувати, то Наполеон пішов у російський Похід, і Росія стала вже знову союзницею Англії, і там всі справи на Закавказі згорнулись, але я не буду спойлерити, як це відбулося. Тобто, отуди, сюди, знову туди. Є відповідь на твоє запитання. Да. Вітаю вас, Гамарджобат, Салам, браття, Баревдзес. Ми сьогодні будемо розповідати про Закавказя. А на твої питання, пане владе, я скажу тобі так. Те, що ти сказав, мається на увазі 1807-1812. Це калька. І це калька. Давай я тебе. Ми сідаємо в машину часу і переїжджаємо в серпень, вересня 1930. Да, я так і подумав. Так, да. Російський з германцем браття на вік підписан пакт Молотова-Ріббентропа, І звісно, що Британія, ну, якщо вона воювала з Германією, вона не була союзницею і не була, але ну, була супротивницею того ж самого СРСР. Це по-перше. По-друге, станом з 30, 1939 по 1941, що зробив РСР? ну по перше він окупував частину Польщі, потім він окупував частину фінляндії потім він окупував е, молдавію е, повністю е, мається на думку бісарабію присоєдніл як ти кажуть е, частину е, молдавії і вже хотів Напасти на Румунію на плаєшти, так сказати, щоб перебити оцей шлях до європейської нафти. І тут Гітлер схаменувся. Більш того, там же ж в ноті Шулінбурга було сказано, що більше трьох тисяч агентів. Я по пам'яті скажу, дві тисячі три тисячі порядок цифр майже такий агентів НКВД було в Югославії. Там же ж був закалат, перевороти, і все таке інше. Ось давайте тепер. Включаємо задню, як то кажуть, передачу перенесемо з 1807 1812. І що ми бачимо з тобою? Ми бачимо з тобою, що е, Наполеон в Тільзіті віддав частину е, Речі посполіти, тобто Білостокський округ, потім Тарнопольський округ. Це по-перше. Yeah. По-друге, він заплющив очі, і е, Росія окупувала Фінляндію всю повністю. А потім він заплющив очі, і Росія, ну, Турція це була стратегічний союзник. Франції і Росія воювала з Турцією і окупувала Молдавію, тобто Молдавські князівства, там Валахію, Валахи, при Дунайській, як то кажуть, від да. Дунайські князівства. І потім вони полізли вже е, закавказя. Ось, ну тобто, е, оцей період е, до речі, я хочу сказати, що. Ну як, якщо брати курс э, середньої школи, курс історії э, середньої школи або російської або української, оцей період він майже не згаданий. Ну, тобто, э, ми пам'ятаємо Тільзіт, розбила, все пропало, да? підписали позорний так званий Тільзітський мір. А потім Бах, 1812, Наполеон з якогось бодуна вторгся э, на терена Російської імперії, яка він, вибачте, падлюка. Знаєте, а от що було між тим? Ну, до речі, Російська імперія знаходилась в стані війни з Британської імперії і були відбувалися морські бої. Ми про це ще поговоримо обов'язково: бої між військовими кораблями Британської імперії і Російської імперії, з вбитими, з пораненими, з полоненими там і таке інше. Так, от за ці 5 років я вам перелічив, що зробила Російська імперія. Тишком нишком. Вона собі присуділа, скажімо, присутніла, освободіла, висоєніла, як вони там формулювання вічно пишуть. Mm. Е, оці, е, і, до речі, закавказські князісти, тому що це закінчилося 1813-м е, мир, гюлістанською мирною е, угодою. Я хочу сказати, що також Персія спочатку користувалася французькою допомогою, і там були французькі інженери, які якраз не, не, не. і ту Рівань побудували фортецю. Потім, коли е, змінилася, як то кажуть, на Ну, я думаю, що це співпало з натискам Наполеона на тут ці всі мамлюківські mm -hmm. князівства і так інше. Потім Наполеон вирішив е, переключити свою увагу на Європу, на Європейський театр бойових дій. І, до речі, ти говориш, вона стала союзницею Британії, стала союзницею Російської Імперії. Це не зовсім так. Взагалі, ще нас нагадую, ми дійдемо обов'язково до цього. О, періоду е, ще війна вітчизняна, як то називають війна 1812 го Вона взагалі не була ні вітчизняною, ні якою і Британська імперія взагалі не була на той час із Чому? Тому що Британія воювала на Піреніському полуострові, тобто в Іспанії, да. тобто не було британських контингентів на боці на полі Бородіна або під Смоленським. Вони це було дві зальовані війни. До речі, як і війни. В 1941 1945 Британія собі воювала под Монто касіно в Сицилії, в, Іспа, в Італії. Потім вона висадилась там во Франції, Нормандія, потім Арнемська операція. Тобто вони зустрілись тільки на Ельби або в Західному Берліні. Розумієте? Тільки так. Тобто не було прямого такого. Були там військові, ці пік-17 каравани, ну це окрема ситуація. До речі, Британія також е снабжала, е да, вона снабжала. По перше, грошами, по-друге, військовою товарами військового призначення це порох, там сукно запаси, і таке інше, тому що Росія не була в змозі. Забезпечити себе в цим військовим знаряддям, тобто за британські гроші, тільки так. Тобто ж Британія вона була союзником, але фінансовим таким союзником. І до речі, да. я згадав, що саме в Іспанії герцог Велінгтон став так. герцогом Велінгтоном. Да. До того він був просто Артур Велс. Да. Ти пам'ятаєш в 90-х, я так згадаю, був Такий серіал про стрілка Шарпа Карону да. звичайно. Да, там, по-перше, грав ірландіць Шон Бін, якого вбивають в кожному фільмі. Ну не цьому а, а там сказати. він залишився в живих. А там він залишився єдиний <рес> фільм, де він залишився в живих. Але я хочу сказати, що е там дуже цікаво показана ця вся іспанська кампанія, там своя специфіка. Там, і місцеві іспанці, навіть інквізітор там десь пробігає, да, там да, да, і все таке інше. Ну, тобто і, дуже цікаво. Да, і до речі, от в Іспанії була справді народна боротьба, да. народна війна, коли об'єдналися і верхівка, і там і якісь селяни. От, і до речі, причиною своєї поразки під час російського російської кампанії, або як вона почалася, друга польська кампанія, усього ага, лише Наполеон да. сам назвав те, що його сили були виснажені, перш за все, в Іспанії. Іспанія відбирала величезні ресурси. Так, так да, ну не до наших. Тобто, Я хочу сказати, що Наполеон називав Олександра І скіфом або візантійцем, або азіатом на європейському троні. Тобто, оця візантійська, скіфська, як то кажуть, ну в поганому розумінні хитра політика, і нашим, і вашим, але наше спрячем, як говориться перепрячем, да? Тобто, оце все воно і відбувалося таким чином. І ну, справедливості раді я хочу сказати, що оця політика вона розпочалась ще до Тільзіту. От, ну допустімо, я беру російські джерела. Тут багато буде цитат таких, щоб зрозуміли, що це не просто ми беремо там якісь там ну, каже, кажуть, анонсованих і попупереджених таких джерел. Я беру російські джерела, тому буду першомовою, так сказать, першоджерела зачитувати. І от слухайте, значить, дивіться, що. Робить князь Ціціанов. Ми про нього казали в попередній серії, що на світі це етнічний грузин із рода Бакратіоні і Ціціана Швілі. До речі, він ще був родичем у тієї цариці, якою вислали во внутрішній губерні, яка вбила генерала Лазарева кінжалом. Так, от Маріам, Маріям, Мар да, саме так, да, Маріам. так ось. Князь Сицианов, написано, слал угрозы Мухаммед хану Каджару. Ну, Каджар – это трукоманская династия, которая правила на тот час Персию. И требовал, чтобы тот признал русского кандидата в качестве католикоса армянской церкви в ближайшем... Ечмядзіннячм'язін це ну, такий, як для нас києво Печерська лавра, так для армян, для Вірмен це е, от є Єреван, і рядом з ним Ечмядзін. Це старіший монастир і це резиденція американських католикосів. Я, Вірменська, що... Вірменська. Вірменська, да. Я хочу нагадати, що Вірменська церква, вона ще з третього року нашого е, тисячоліття існує. І, по-друге, вони монофізити, тобто вони не православні, як ми, а вони до Халкідонця, так називають, коли був вирввиробатиний Халкідонський символ віри, вони не брали участь по об'єктивним причинам в цьому соборі. І от у них така деревня вірменська апостольська вона ще називається церква. і, ну, тобто, Я хочу сказати, що це внутрішні справи самих вірмен. Кого собі обирати, кого не вибирати. Але генерал Цеціанов слав загрози ну, Рівань, вона так звалась, знаходилась на території Персії. Сучасна, це, звісно, Вірменія. Республика Вермения и так далее. И вот он, вымогав армянской церкви, ближайшем, Ичмядзине, назначить претендента, которого выдаст Российский престол, потом дал заложников І, вибачте, виплачував 800 тисяч рублей дані ежегодно і слав русським всі воєнні запаси. Вибачте, це рекет якийсь там, я розумієте? Ну це навіть ультиматумом неможливо назвати. Це можна сказати, прийшли якісь ті, масовка фірма да, і сказали, це наша точка, ми тут працюємо, давай нам гроші, от Сматрящий, від буде за тебе дивитися. Тобто Це Сіано писав шановний шах, ну насправді не шановний шах, тому що так шахами так не можна. По-перше, постав нашого попа, по-друге, Віддай нам 800 тисяч, це, 80 вели... ну, це, ну, це великої це, це великі а, гроші. Да. І, і дай нам ще й заручників, щоб да. ми тримали. Воєнні усе, запаси. Да. Тобто і помагай 8... нам порохам. Ну, да. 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 е, і, е, і він, е, значить, 3 тисячі повів армянських, е, русських... Е, Солдат через границю Іриванського ханства. Тобто, вторгнення було з uh -huh. боку э, саме Російської імперії. Тобто, війну розпочала російсько персидську війну, розпочала саме Російська Імперія. І от э, його цілью був армянський і релігіозний центр в Вечміадзіні, де він столкнувся з армією Аббаса Мерзин, ну це наслідний принц э, значит, персидського шаха з армією 18 тысяч э, чоловік. Э, Ще один ну, такий стереотип или міф, значить, що як то кажуть, по-нашому окупація і анексія, скажімо так, закавказських країн. ну, На той час не було що, звісно, трьох республік були там ханства, султанства, ну, до речі, Іріванське ханство. Там і так. Ну, Там з десяток ханств. було. Да, з десяток Вони відбувалися там виключно мирним шляхом або там якісь угодами якимись там підписували якісь договори. Нічого такого взагалі не було. І от першим таким пробним шаром був саме ну, в сучасному розумінні Єріван, а потім Рівань. Значить, його осаджував генерал, он же і князь Цеціанов. І там було дуже жорстоко. Взагалі всі. Столиці закавказських країн, за виключенням Тіфлісу. Ну, Тіфліс там просто були введені війська на підставі Георгівського, як я нагадаю вам, трактату. Але ці війська із е, дружелюбних, тих, котрих розташовані були е, на території, е, як то кажуть, братньої Грузії, вони перетворилися на окупаційні війська. І як ми дивитись, попередню сіру, вся верхівка була заарештована вислана. Е, а сама Грузія розподілена була на п'ять губерній е, нових територій, як то кажуть, російські. Імперії. Ось він відходить під Ірівань. От, до речі, Ріван він намагався взяти це, не вдалося, і тоді. Вони замислили напасти з іншого боку, тобто з боку західного би, краю, такого східного, вибачте, значить, східного такого краю збережжя Каспійського моря. І от дивіться: 12 августа 1705 сімсот года Каспійська флотіля бросила якорь в Бакінській бухті. Тобто, це вже місто Баку, столиця Азербайджану. Сучасно Азербайджану на той час це було Бакінське ханство. І от генерал-майор Завалішин, це вже такий командир морської піхоти, я б зараз би так сказали, предложив Бакінському Гулу хану проект договору о переході в подданство Російської імперії. Взагалі, от я читаю і на голову ніяко не налазить. От ви зараз бачите, виходите місто Дніпро, тут всякі стоять військові кораблі, потім висаджується десанти, Він вам каже, ані підписати вам договору про соєнні к нам в віді нових територій, з якого переляку, да, добро, поки добровольно, так. Да. Однак переговори успіху не мали. Бакинці вирішили оказати серйозне запротивление, як то каже, з чого це би. І значить, вони забарикодувалися, і тоді, в течение 11 днів, каспійська флотілія бомбардівала Баку. Тобто, 11 днів прямою кораблі бомбили вот це мирне місце без всякого поводу, без казу. Збили. Тобто повода до війни, вони просто бомбили е, мирне місто, столицю ханства. Е, я, я підкреслю ага. нагадаю глядачам, що корабельна артилерія і тоді, і зараз це найбільші калібри, да, це, да, ну так. це найбільше руйнівна на сила да. сила, да і там я так розумію, були великі руйнування, загибель місцевого цивільного населення і так інше. Але Баку вони з першого також, як і Єріван, не взяли. І потім вже другу спробу штурмувати Баку взяти його зробив от той же самий генерал Цицианов. І от написано, що 30 наряд 1806 року цицанов з двома тисячами штука підходить до Баку. Вместе з ним Баку ж каспійська флотилія і висадила десант. І цицанов потребував немедленної здачі міста. E, і от дивіться, як така, ну можна дивіться, e, як то казав красармі Суха, в восток діло тонке, розумієте? Тобто, я не м, хочу сказати, що е, бакінці зробили це правильно, але в контексті того, що на них напали, і в контексті того, що це була е, східна політика, ну тобто, якщо б це відбулось, що я зараз розкажу в подальшому, где-то во Франції під Лейпцигом, Парижем або Берліном. Люди б сказали, так, да, це неправильно, але Восток діла тонка. І ось, значить, всі зрозуміли, що ця Каспійська флотілля просто зрівняє, як там Вуглідар Бахмут і ще щось, цей яскравий. Я був в Баку дуже цікаве місто, де переплетені і Європа, і Азія, і все такий дуже такий, східний калорій. я б сказав би, Да. І ось вони сказали, добре. И вот должен был состояться переход Бакинского ханства в поданство Российской империи. Однако, во время встречи с Ханом. Генерал Цеціанов і подполковник Ерістав, ну, до речі, теж із етнічних грузин, Ер Еріставі, називався, його фамілія прізвище Еріставі. Так. Це, це а це Ерістав, Це Ну, Ви знаєте, коли переходять на російську службу, вони ж там всі ці іноземні прізвища вони переначують на, на російський лад. Вони були вбиті двоюрідним братом Хана Ібрагім Беком. Як це відбувалося, значить картина така масла От Баку, там була така стена. Фарстіна в фортеці було розкрите ворота. Виїхала виїхав хан світа ібрагімбік, ну його родич, mm -hmm. і під'їхав циціани і, і, і от цей ерістав. І вони щось розмовляли. Ну судя по тому, я не думаю, що це було можливо сплановано бо, але раптово в цей ібрагімбік схопив пістолет і вистрілив прямо в циціанова. І це впав. І таким другим пострілом був вбитий оцей. Ерістав. Йому відрубали голову. Мається на увазі. Голова Цеціанова була відправлена в фетх -Алі шаху Після цього генерал-майор персидському Персидському хану. Персицькому хану, да. Після цього генерал-майор Завалішин прийняв рішення покинути Баку. Ну, Бабки, вибачте, да, коли дають от таку вісіч, що... ну, щоб ви розуміли, це головнокомандуючий всіма закавказськими військовими силами і одним, одним таким махом закавказські війська російські вони лишилися. Свого командуючого. А ви ж розумієте, що э, взагалі-то втрата командуючого для любої армії це така дуже велика проблема. А в армії, де все э, стікається і опиняє, ну тобто э, всі путі ведуть, шляхи до прийняття рішень, центр прийняття рішень в головнокомандуючому, то вони позбавилися самого центру прийняття рішень. Все, тобто вони не розуміли, що далі їм робити з соц... соці... цією справою. І тому облога з боку була знята. Флот відійшов. І Замість Цецанова був призначений головнокомандуючим генерал Гудович, який розгромив Аббас Мерзу при. От тут переписується було ряд таких боєзіткнень. Каракапет, Карабах, покорив ну, російської Дербінське, Бакинське. Кубінське, ну ме це не ні Куба, остра Свобода, Кубінське ханство Куба, і 3 октября 1906 вінсот шостого руські війська падканням генерала Булгакова вошли таки в Баку. Тобто ж з третьої спроби вони баку взяли. Так ось я хочу зосередитись, хто такий був сам Гудович. От, опять же, російська да у нас є його фоткає. Да. Дуже цікава. Да, вот а що каже: значить, от давайте таку як Станіслав проводить. такие э, разбирательства або расследовании. Э, пишет, происходил из дворянского рода Гудовича, родился в 1741 году в селе, смотрите, Старые Иватейки, Бакланская сотня Стародубского полка. Ну, до да речи... Э, э, так вот, слухай, да, да, слухай, это, ты с руки снял, да. Э, давайте, э, Вообще, взагалі, В Російській імперії був адміністративний устрій, це було губернії, уїзди волості, правильно? А тут у нас, виходить, Бакландська сотня Стародубського полка. Тобто, це був полковий устрій. Давайте подивимось, хто такі були Гудовичі, гудовичі – Це малоросійський ну, по проєзкові, дворянський. Ну, тут опять же, є помилка, не помилка, а свідома така заклад... Ну, По-перше, на Україні не було ніколи дворян. Ми вже в попередніх силах розуміли, хто такі дворяни, звідки вони произошли, російські. Хто, дворяни. Російські мається, да. мається на увазі дворяни. До речі, дворяни є тільки в Росії, тому що от ці дворяни говоримо, французькі дворі це шеваль'єна саме, насправді. А по Украї... по... в Німеччині це рітер. А у нас це називається хто? Шляхтич. Лахта, так само, як в Польщі. В Польщі це ну, родова, так сказати з гербом, гірбом ділами, невід'ємними шляхтівськими правами і так інше. Виходить від німецького слова шлахт. шлахт. І wow. да. от Гудовичі. Малоросійський, по происходять дворянський род, употребляючий варіацію польсько литовського герба Одервонш. Ну, Тобто, це він наслідний, не просто а, українець, а ще ну, шляхтич. Тут, написано. тут же вони пишуть, ну, взаємосключаючи параграфи. Родоначальник їх шляхтич Станіслав Гудович. Ну, тобто це нащадок польсько литовського роду Гудович. Ми вже казали з вами, що якщо ти як то кажуть, по Скрибі русского знайдеш татарина, точно так же по скрибі какого-то нобеля в Російській імперії ти корні його з України обов'язково. Так от по Україні. Бакланська Сотня, що це таке От пише російська Вікіпедія. Бакланская сотня административно-территориальная і військова единиця в составі Стародубского полка Гетманщини. Существувавши в 17-18-му віках нщини. Та, та сама Гетманщина. кордони, якого а де вони заканчують? Центр міста Баклань. А що таке зараз Баклань? Зараз. Я, я все чекаю, коли да. ти, до, ти до цього перейдеш. Баклань це да? село в Почепському районі Брянської області Росії. Адміністративний центр бакланського сільського поселення. Населення всього 940 чоловік. Ось розумієте, от Брянський район. Територія Гетманщини. тобто територія Гєтманщини, суджа до речі, ви знаєте, що таке ж це був прикордонний. Пункт на Гетман, второї Гєтманщини mm -hmm. мається на увазі 1918 року. Там, по-моєму, якісь перемовини були в суджі між гетманом Скарапацьким і більшовицьким mm -hmm. урядом. Да, при тому, що російський більшовицький уряд визнав ці кордони, да. кордони в котрі входили і Брянщина, і Курщина та да, да, да. і так, Воронеж, і туди до Ростова. Короче, все саме так. Там всюди, де був полковий устрій, це була гетманщина, це були козаки. Українські, які були потім або зачислені в гусари, в рейтари, там, в драгуни, і ще кудись. І от Гудович вирішив э, взяти э, Ірівань. І от значить, написано: русский в 1808 году, русские да? так. Зараз ми подивимось з вами, хто такі тут русские подались. Гудович там такий не один. Да, да. Окружили Іриванскую крепость, которая мала многочисленный гарнизон. дуже интересная, была хорошо снабжена арсеналом провизии. И вот две, значит, было пророблено, пробиты две бреши, и перестрелка продолжалась до 15 декабря. Потом начиналось общее наступление, и э, ворвались на стены. И вот давайте еще было дали. Русские были отбиты во всех точках. Всего за время осады крепости русские потеряли 315 человек убитыми и 970 ранеными. Гудович не смог взять Ереван, І вступив в Грузію. 315 убитыми, і 970 раненим, це десь около 2-3 тисяч. Ви розумієте, війна в Закавказі мала свою специфіку. Яка це специфіка? Це не були військові контингенти по 20-30 або більше тисяч людей особового складу. Чому? Тому що там було, по-перше, там не можна було розвернутись. Якщо ми казали там про якийсь Шенграбен АПО, або якісь інші міста, то там не було 80% закавказя. Це гори, де можна ходити тільки колонними у і там, де є якісь площини, то можна тільки вишукувати або тисячу, або дві тисячі особового складу. Це по перше. По друге, снабження. Ну розумієте, там і, місному, і місцевому місцевому населенню дуже було складно вирощувати врожай або займатися скотоводством. І ще тут приходять 2000 ртов, які хочуть їсти, і нічого, вибачте, взагалі не платити і не робити. Тому зрозуміло, що були невеликі військові контингенти. Так от ми говоримо 2-3 тисячі, і от тут прибавте 315 п'ятнадцять вбитих і дев'яносто пораненими, це майже 50% особового складу. Ну тобто, по перше, що ми який ми можемо зробити зробити висновок Ерівань, сучасний Єріван, не хотів, щоб його присоєдиняли до Російської імперії. Його спустя довге на довге, около 5-7 днів була бомбардіровка. Потім були перебиті бреші в стінах, а потім ще була рукопашний бій, перестрілка русських вибілів з великими втратами, і вони відійшли. Тобто, спроба взяти рівань вона не вдалась. Тобто ніякої добровольності тут речі, як то кажуть, не ведеться про все це це більше втрати майже 50% особового складу. Що не розумієте? А тому що дуже багато людей гинуло. Тобто, ви можете сміло додати цьому, кількості вбитих або поранених, десь стільки ж відсотків померлих від хвороб. Що це були за хвороби? Ну, я сам служив, я вже казав і буду згадувати, служив в Закавказі, і вода там. ну, Місцеве населення, воно до неї пристосовувалося, розумієте? Mm -hmm. Ну є таким істотним шляхом, тобто е, вмирали, рожали, вмирали, рожали. Це як от в Єгипті багато людей, які приїжджають туди на курорт Єгипта, Всі говорять, там є проблеми з шлунком або з трактом, mm -hmm. а місцевим хоч би хни. Mm -hmm. да. Ну це генетичний да. е... І тому, е, значить, mm -hmm. у, у нас е, був е, кожен командир відповідав за пітєвий режим, так називаємо. Ну, по-перше, жара, щоб ви зрозуміли, е, от хтось відпочивав в Турції в липні або в Серпні, де 40-45 градусів. Ну такий же самий клімат, примірно в Закавказі влітку. І поміма сонячних або теплових ударів, це не одне і теж, тому що сонячний це на відкритому сонці тепловий, це коли наступає перегрів організму, людина повинна вживати постійно, постійно а, воду. Тому що вона неважливо, хочеш ти пити, не хочеш ти пити, ти повинен вживати цю воду, тому що в тебе наступає перегрів організму, повишається тиск, температура, ти просто вбив тепловиуда, ти в і дуже багато, а ви розумієте, якщо ми ходили там, ну в камуфляжі він такий був дуже. ну Це не порівняти з сукном солдатським mm -hmm. того часу, і ще й рушницею, ківіром, головним убором, і такі чоботи Чоботи там, і ще ти на себе повинен ще все це тащити. І е, пітєвий режим. І от у нас бувало так, що наш начальник штабу, афганець, зупиняв заставу нашу і казав: так, перша шеренга йди сюди, кругом. І у кожного отак ось підходив, перевіряв mm -hmm. флягу. І Якщо в флягі нічого не дринчало, ну мається вода, не було води. Е командир відділення йшов на гауптвахту. Це було не просто якесь там знущання, або це була така відповідальність і ще, А я повинен був відповідати за те, щоб вони не просто брали оцю воду з якогось джерела там, ручя, ріки там, аби... в нас до цього варили таку вірблюжу калючку. Є така рослина на Закавказі, і е, вона обладає таким антисептичним дійством. Uh -huh. І з неї виходилось дещо накшталт чая. Ну, розумієте, як от звіробой або травяний чай і так далі. Uh -huh. І от uh -huh. на заставі став такий чан, і всі повинні були такою флягою набирати оцю вірблюжу калючку і тільки її вживати. Тобто, це гарантія того, Да, були. Таблетки пантацида, там і все таке інше, але це коли сраба а колись не срабатувало, і так інше, тобто тому, що. Тепер, я вперше про таке чую. За Кавказі, да, і, до речі, в середній Азії, хто служив в КСАПа, ну мене середній Савк... азіатський пограничний округ, там також цю колючку варили, і її вживали, і я її вживав. Тому що непогана річ, це такий чай, але з таким присмаком дуже. Тобто, це Цей вода сама по собі кип'ячена, але ще ця колючка да, додає додається. Ти вариш, як чай, ну да, да, во вона, во-перше, по вона, по-перше, вгамовує спрагу дуже швидко, як і кожен чай. І по-друге, вона обладає таким дезінфекцією інфекційним способом, який оцю воду обеззаражує. тому що там гуляє брюшной тіф, халіра гепатит. чого там тільки не відбувалося? якщо ти просто береш, да, там є артизіанські, великолі, великоліпні армянські оці джерела, коли, коли йде ледяна вода, там, і ти п'єш і все таке інше. Але вони, по-перше, не через кожний крок, а по-друге, якщо ти здійснюєш марш або сидіш десь на блокпосту, то ти не будеш шукати да, оцей да, да, да. джерельний там родник, там, джерело і напиватися. А воду хочеться пити. І тому ця фляга вона повинна бути а, при тобі. Тому я що хочу казати. Ці всі войска, це не тільки е, стосується Єревані, це відносно і цих бакінських операцій, Мігрі, зараз ми зараз про це поговоримо. Е, тобто там завжди гинули люди, гинули від спраги, гинули від е, сонячних ударів, теплових ударів. І тому додайте до тих людей, які загинули, померших, померлих людей. ну І, звісно ж, ви розумієте, що дисципліна там підтримувалась, вона була дуже паличною. І ми ще зараз. У нас ще 10 хвилин. Я так розумію, що ми не вписуємося, тому що у нас буде і штурм Лінкарані. Там дуже цікава битва Асландузом, де участвував руський корпус на боці персидського хана, який очолював українець. Це спойлер такий. Ну зараз ми до цього дійдемо. І ось, а, значить, як сходила зірка генерала ще одного українця Котляревського. Петра Котляревського, про якого ми в попередніх серіях з вами а, говорили, що це був такий, ну, начебто, протеже генерала Лазарева, якого вбіла, це. І... Але він на той час вже був по пам'яті скажу, десь полковником і таким вже займав якусь... його. Такий любимий був полк, 17-єгерський. й єгерський. Вот он там, как би, зробив свою і Він завжди діяв цим 17-м єгерським полком. І вот 1800... Вибач, фото да. Котляревського можна показати, він у нас є, Петро Степанович Котляревський. І до речі, полковником він став у 25 років. Да, да. Ну, він зробив карколому кар'єру, яка закінчилась під Ліка Там дуже цікава була ну, такий випадок, і вообще, взагалі, штурм, як Ленкарані, так і Геджі. Розумієте, тепер зараз я вам що хочу сказати. Ну, коли ми підійдемо. Ну, давайте про Мігріс зараз mm -hmm. з вами скажемо. І от 1810 році, власнокомандуючий в Грузії, генерал Тармасов желая предупредити вторгнення Персов, приказав генералу Котляревському з одним батальйоном 17-го єгерського полка зайняти пограничне село Мігрі. До речі, і зараз це пограничне, Ну, може бути, це не село, а там райцентр і так далі. От там раз був розташований і зараз май майже я не знаю, ну, Мігрінський, ну, ми називали його Мігри, а вообще по армянськи Мігрі, Мігрінський пограничний отряд. Це була горна. Ну, там навкруги були такі гори, і він дійсно це ключовий пункт, тому що там взагалі, якщо ви побачите перед собою карту. Сучасної вже адміністративної територіальної єдиниці, то там йдеться так, що йде вірменія, потім вона якось каже окружляє, то есть огибає автономну республіку на І от мігрі являється стиком між Нахічиванською автономною республікою, яка входить до Азербайджану, і саме Азербайджаном. І от вона, і там йде стик. Іранського кордону, ну і зараз вірменського і ä, сучасного Азербайджана. Тобто, це таке ключове містечко. І от Котляревський взяв і, несмотря на численне превосходство персов, заблокирував вход персидської армії через Карабах, тобто на північ. Йшла персидська армія, 10-тисячна армія Ахмедхана. І от ця армія, замість того, щоб йти і не залишати в тилу отряд Кальтярівського, вона блокувала ці мігри. І от внезапною атакою отряди з п'яти сотні русський розбілій персійський корпус. І от дивіться, що я хочу сказати стосовно от таких цифр, коли 5 сотень розбивають 10 тисяч чисто. До речі, сам Котляревський треба віддати йому дорогу, я вже розказував цю, але це не байка, це факт, коли він там, штабний, писали рапорт о бої, тому і когда, там, під Асландузом було вбито там, майже 9 тисяч як то кажуть, вояків, він сказав, що пишите 1200 штабний все одно не поверять. Тобто mm -hmm. він не приписував собі, як то каже, там той. Суворов Суворо вказав, а піши, чи їх бусурманам жаліть. Тобто він не е, розмухував у ці втрати противника і так, да, і так далі. Але е, у е, читача або дослідника історії, або громадянина е, нашого слухача, може скласти така, е, враження, що російські війна, війська вони всі сильні, да? а от ці перси, 10 тисяч якісь там прийшли, галадранці, і вони їх нагнали. Тут слід розуміти, чому? Е, Російські війська, ну, по-перше, вони перемагали в полі, от зараз це ключовий момент. І чому вони е не могли взяти фортеці? Угу. А тут стикнулося два різних підходу ведення війни. Розумієте, азіатський спосіб ведення війни, бойових дій, боєзит і, і так далі. І е ну, не азіатський, я б сказав, би, східний, от так би краще було. І європейський. Що таке європейський е спосіб ведення війни? Полі. Генеральна битва сходяться там 10, 20, 30 тисяч солдат, офіцерів, артилерія, коніця, і починають друг друга шмаляти, і потім атака, перша атака, друга атака, третя, гори трупів, і вони між собою борються, воюють, поки там або не буде наказу про відхід, або хтось кого ну, з яким поле бою, той і переміг. От такий значить, був. і от тактика І от коли. Розумієте, і тоді, і, ну, що поєднує оці дві е, два війська, персідське, припустимо, або турецьке, і європейське Кінота, Коніця. Коніце це була ударна сила. І от коли Коніца наступає, то ця лінія, вона що робиться? Вона вступає в каре. Е, до речі, я хочу сказати, що е, е, привести приклад або трьохсотрічної е, давнини, коли е, Ердан Ферн, або Фернандо Кортес. Uh -huh. Підкорив uh, імперію ацтеків. І я читав, я захоплювався дуже е, в молодості. Зараз там перечитую книгу Канкістадори, вивчав історію конкістадорів, зокрема Картеса, І вважаю, взагалі Картес. Це, ну унікальна історична лічність, тому що в нього було або десь 500, Ну в різні часи в нього була коли його там вночі в печалі розбили, у нього було або 500 вояків. Потім там ще прибували якісь конкістадори, до тисячі, або не багато в нього було до тисячі. У нього було е, військових. мається на вас іспанці. Ні, союзників. Там. А і десь там сотня або щось там кіноти, тобто, Але, е, А проти нього теж виходило 10 або там скільки-то тисяч. ну, ціле море, О, це, там описав, реально десятки, десятки тисяч виходило. Десятки тисяч, да. але в, ніяк вони не могли е, значить, з ним ніякось зладити. А чому? А тому, що на той час іспанці володіли е, таким построєнням, яким, яким вони били всіх. По а, європейських країнах це називалося як скажем терця. терця. Совершенно вірно. терця. Ну зараз це перетворилось потім на каре. А терця це така посилене каре, де у іспанців були такі дуже длінні коп'я. Внизу були оці капітан Алетріста. Дуже фільм такий да. пам'ятаєш. Він битва прирок, непогано да. це все показу дуже цікаво. показано. і ось цю коли оці десятки тисяч, тобто воювати з іспанцями могли тільки перші ряди. Вони добігали, гинули під коп'ями, потім інша черга, інша черга, і вони, отак, от, як казав очевидець цього бою, як хвилі розбивалися поміж каміння, отак вони розбивалися про всю цю терсію. Да, а з посоносці прикривали ще й бзири. Це, Це те, саме важливо. так. Да. Да. Ну, Тобто, дивіться, і от коли ми кажемо про або російсько-турецьку, або російсько-персійську війну, ми кажемо, що було каре. І е, що таке було Азіатське? У нас три хвилини. Ще да, да, да? Да. Ну, я зараз доскажу, і потім ми вже перейдемо на інші е, речі в наступній серії. Дивитесь з нами залишайтесь. І от е, що виходить? Значить, е, як відбулася Східна битва? Коніця це була дарна сіля. Пішкарі, ну, піхота, на неї дивилися ну, розходний матеріал. В основному заставляла коніця. Налітає коніця, джигіти. джигіти. І от так. вони діруться між собою. І коли вони бачать, що щось день не за планом, ну, тобто сторона з першої атаки не перемагає в відкритому полі, що вони роблять? Відступають, і розбігаються. Все. Ну, а чого їм гинути? До речі, така ж сама тактика була у запорізьких козаків. Вони ніколи не вбивали, відступили, перегрупували, перегрупувалися знову, і знов да. напали да все і тому виникала така таке враження, що ми їх перемогли, вони побігли, вони просто не втрачали свій особовий склад в цих безсмислених атаках. Є безглуздих, які ведуться на оці каретам або і так таке інше. Тобто, й європі, але в завершення хочу сказати: дивіться, на примірі Ерівані, на примірі Баку і інших фортеці вони не могли вбрати. Тому що основний бой, ну треба розуміти, що східна діспотія вона гуртувалась десь в столицях або в великих містах. А великі міста були оточені чим фортецями. І от майстерством оборони в фортецях. Турки або перси володіли досить досконало і тому взяти. А наші брали трапізунд. Да. Дивитись попередній серії. Чорний Богдан або Богдан Рожинський він брав трапізунд той же самий, Брали кафу і таке інше. Там були об'єднані козацькі сили, які з моря і з суші брали оці, всі ці всі. А як ви бачите, чиста європейська тактика фортеці східні брати ніяк не могли і несли дуже великі втрати. Тому. Підкреслюю, хочу сказати, підвести такий проміж... проміжковий результат. Війна за Кавказів вона була досить кривава, досить жорстока. Ми по майбутній серії попоглядаємо, як знищувалось повністю населення Генджі, Ленкарані і інших міст, які приходилося штурмувати по декілька разів, і тому е ніякого добровільного приєднання цього регіону не відбувалося. Це була завойовницька тактика, але тоді великі держави розумієте, Росія використовувала той цей нот, коли ні Франція, ні Британія прямо не втручалася. Тільки на останньому етапі ми будемо казати, це битва при Асландузі, коли вже британські офіцери були в якості інструкторів і вже вчили, як воювати саме персійської армії, іменно саме цією європейською тактикою. Дякую, Стас. Дякую. Надзвичайно цікаво. Історичні паралелі знову ж таки просто таки напрошуються. Тим більше, що географія повторюється, <реш> власне і, і політика повторюється. Дуже дякую, обов'язково продовжимо. Дякую, шановні, що були з нами. Побачимось і слава Україні!